західній Україні сильні дощі пошкодили мости, дороги та лінії електропередач у Сколівському районі Львівщини. Опору мосту через річку підмило у селі Завадка. Велика вода знесла 11 кладок та підтопила кілька будинків. У селі Росохач дощі розмили опору автомобільного мосту та 8 кілометрів берега біля дороги місцевого значення. Пошкоджено і автодорожне полотно. Західні області країни й далі заливатиме. Тут оголошено штормове попередження. Місцями синоптики обіцяють град, сильний вітер та грози. На Прикарпатті можливі шквали до 25 метрів за секунду.